трошки маленький шматочок справжнього етнічного, навіть національного арабського танцю. Він називається, хто знає, як він називається? Називається він як? Тапка, молодець! Боже, у нас такі талановиті обізнані вважати, ну тут прям серце радується. Чудово! Дійсно, тапка! Зараз на цій сцені тапку нам станцюють дві маленькі, чудові, ну просто неймовірно прекрасні дівчини. Давайте їх зустрінемо облицьками по-справжньому, вони дуже-дуже хвилюються. Молодці! Дівчатка, let's go!